би так сказати, були нарушені іменно самою війною. Я пішов на фронт добровольно. Я знав, що 47-ма буде йти в штурм. І більше було бажання, типу, піти і поучаствувати в цій всій історії, стати командиром Бредлі і управляти машиною. 22.15 поступила команда на виїзд. Уже на відхідній точці ми були десь о 1-й годині. Близько 12-ї ми вже були на точці, і до 1-ї години ми вже почали штурмові дії. Десь о 4.30 моя машина виїхала в бій. Ми мали доїжджати до точки, висаджувати десант. Я, виходить, не доїхав до точки десь метрів, мабуть, 150. І в мене було попадання птура 120-ї. В мене плюс зірвалися мої бокові птури, вирвало броню, корпус лопнув і тріщина пішла аж в сторону водителя. А в той момент, коли произійшов сам взрив, я віддав наказ екіпажу відкрити рампу, щоб висадити десант, тому що я чув, що ззаді в мене був прильот по десанту і взрив. Я дуже переживав за людей, які там були. У нас один був 300-й осколочний, у одного був перелом. Ми почали визивати евакуацію. Приїхав ротний, і ми загрузилися всі в машину, і нас вивезли вже туди на стаб-пункт, де нас їх приймали, обдивлялися вже. І в мене четверо з контузіями разом зі мною, і пару людей відказалися від госпіталізації, типу, бо в них не було нормальне самопочуття. На стампункті мене перевірили, визначили, що в мене черепно-мозгова травма, акубаротравма закритого типу там і прочі. Мене потім забрали на Запоріжжя, там вже мене оприділили вже в палату. Я вже був в палаті. У нас, виходить, вийшла така ситуація, що в машину було дуже багато прильотів, і вона дуже різко заглохла. Я думав, що їй все, і ми всі почали десантуватися від. А наступний вечір я просто розумію, що я не знаю, в мене щось якась чуйка така, що вона типу робоча, що з нею все гуд. Плюс я позвонив до мехвода, питаю, типу, чи може воно таке бути. Він каже, що в принципі вона ще може працювати. Типу, якщо там нічого з неї не повитікало, там нічого не пробито, то є шанс. І я розумію, що типу, вона мені врятувала життя і моїм пацанам, і треба щось було робити. І десь о 6-й годині до мене приїхав зводний, я до нього кажу, типу, коротше, в мене до тебе є дуже така інтересна авантюра, яку ти скажеш точно ні, але її, коротше, треба по-любому робити. Я пам'ятаю, пишу мамі, типу, мамуль, я завжди пишу, коли кудись йду, типу, кажу, молись, типу. І вона вже розуміє, коротше, що я вже повним ходом, що я щось собі придумав в голову свою дурну і щось буду робити таке, що їй потім не понравиться. І тоді, коли я писав мамі, типу, молись, вона не читав. І я вже почав задумуватись, чи правильно я щось роблю, чи ні. Але в мене був якийсь такий спокій внутрі, що, типу, все пройде нормально. Мене зводний забрав, поїхали ми на КСП наше. Там він договорився вже з Валєрчиком, який мене завезе туди на точку. Я йому сказав, на яку точку мене завезти, далі я піду пішком. Я думаю, якщо вже вирішив типу йти, я вже взявся, то я буду до кінця вже це робити, вже там, що буде, то буде. Дуже великий був ризик, типу, що мене хлопну зразу, якщо я буду на ній їхати. Плюс у них там тічки літають. Я вибігаю до машини, подивився на її стан, подивився під катки, чи нема замінування, подивився на міхвода, чи нема замінування. Тому що до цього була інформація, що вони там лазили. Я перевірив машину, заліз в неї, у мене зразу була вибита коробка передач, вона була зігнута трохи. Я її там трохи вибивав автоматом, вона стала на місце, її просто трохи загнуло. Я її вибив і потім почав її заводити, і вона в мене завелася. Почав зразу виїжджати, віти на повних парах. І вже почав виїжджати, і тоді вже почав виходити на зв'язок зі зводним, і вже тоді узнав про це ротний. І узнали, типу, останні, що я забрав машину з поля бою. У мене була інформація, що в мене є определенний проміжуток времени, тому що має бути заход груп. І я просто, якщо буду виїжджати по цій трасі, я буду всім мішати, і плюс я би там лишився би набагато довше. А в мене не було того часу, бо мені треба було повернутися до лікарні, бо на мене там дуже сварились. Сказали, що в мене час є до 10-ї години, але я трошки не встиг. 6.25
Я подумав, 6:40 виїхав. Повернувся десь о 3-й ночі. Я її забрав в 21:20, машина вже була, вже виїжджала з поля бою. Бабуля, я забрав її! Я забрав! Я більше переживав за те, чи перепрочитала смс-ку мама чи ні. Якщо чесно. Приїхав ротний з офіцерами нашими. І ми вже почали перегружати. Тобто ми думали її залишити вже там. Тому що в мене були не розірвавшись обтури. І, типу, була можливість того, що вони могли задетонувати в момент мого руху. Але ми вирішили все-таки її перегнати. І ми її перегнали вже туди, набагато далі. Тобто я сів далі за руль і поїхав. Нам треба більше такої техніки. Я був, по-перше, дуже вражений міцністю цієї техніки, тому що я не розчитував, що вона зможе витримати ПТУР, і вона нас всіх спасла просто. Закінчиться війна. Це буде старт, мабуть, для воплощення своїх мрій, для втілення їх в життя.